Так, ну давай гроші, блядь. Бо я входжу, мені треба цю горілку купить. Це я вам віддаю скоренько і того. Та не заїбав ти нахуй, нахуй я мені та твоя їбана музика, блядь. Я ці пісні. Ці пісні мені не надо. Ну що ти козел? Ну фотографируй, поїбай. Та я знімаю на відеокамеру. Ну, а що мене що показали? Ну то будемо показувати, звісно. Та мені похую. Давай, ти танцюйся. По телевізору. Та який хуй? Як же? Хотя я тобі даю 100 кілограм за 15 рублів, йобаний ти по голові. Це які 100 кілограм, це нема. Ай, блядь, хлопці, йобаний виконали. Хуй пропустять, як я матюкаю. Я на мусорці була матюкала, на хуй пропустять. Ай, батько, спасибо, це торопці. Так, бери, поки даю. Ні, за червонця берем. Ні, хуй, блядь. Бабі, треба на бутилку, і ти мене найобиш. То вже ж ніхуя себе на три бутилки дали, блядь. Ну, їбеш, бабу, блядь, йобаний ти по голові козел. Він мені, я так і тільки заліза, блядь, даю, він мене, блядь, найобає. Йоб, твою мать, там його нема, блядь. Того заліза, він мене, блядь, на політані від мандавошок, щоб гроші були, блядь, козел ти. Бери, блядь, де ти все тою хуйню? За 10 рублів. Хуюшки 15. Ще на 15 треба забрати ще щось. Ні, нема мене чого. Ото ті три уголки, що ви одложив. У мене, блядь, сарай варляється, де я можу його прибити, щоб воно не впало. Та що ж ви не проб'єте? Ага, пизду до стінки. Так, давай 15 рублів вибери. Давай 15 рублів. Та ні, ну червонця, тьоті. Ні, хуюшки, хлопці. Кого ви найобуєте, блядь? Я не можу дати вам стільки. А не надо. 15 кілограм, це виходить 8 гривень. Не надо, не беріть. Ні, то ми даємо 10. Не надо мені гроші, нахуй мені гроші. Як це не? Я пенсію получу, і батько паті, баса торопу. То щас же надо. О, що ж дали, блядь, цю засухуйню, блядь. Та то немало, що ж там тільки на пляшку чи на дві. Ой, блядь, заїбав ти. Десь немає баби. Там то мені до пизди, що ти мене. Мене знімають на телевідінні. Так, за 10 рублів давай. Ні, 15. Це я даю по совісті, хлопці. Возьми на вес, возьми на вес. А вже ж його нема, цього металу. Це ви їздите, збираєте.